Уважно прослухай речення, повтори їх за мною, а після цього спробуй самостійно їх прочитати. The the man sees a rat. rat. He tells his cat to catch the rat. А тепер спробуй самостійно скласти речення зі слів, які ти бачиш на малюнку. Я дам тобі невеличку підказку. Розпочинай складати речення зі слова, яке написане з великої літери. Це і буде початок твого речення.